Відомо, що дітки – це всі братики, сестрички між собою, це діти знайомої, це не діти водія. І він начебто друг сім'ї. Спочатку водій говорив про те, що автоаварія сталася через несправність, яка виникла під час руху. Це наразі перевіряється, проте було встановлено в ході медичного слідування, що сам водій перебував у стані наркотичного сп'яніння. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає до 8 років ув'язнення. Заступник головного лікаря з хірургічної роботи Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні Сергій Сірацький говорить, дітей хлопчика 13 років та дівчинку 9 років до лікарні привезли 27 серпня о 22:00. Хлопчик був оглянутий черговим травматологом, встановлено діагноз забій лівого стегна та м'яких тканин голови та призначено лікування за місцем мешкання. А дівчинка 9 років була оглянута травматологом та хірургом, встановлено діагноз нейротравма, струс головного мозку, забійно-рвана рана волосистої частини голови та вушної раковини. І множинні ссадини та забії кінцівок. Тому дівчинка була госпіталізована до ортопедо-травматологічного відділення нашої лікарні, де і продовжує лікування. Стан її середньої важкості, вона у свідомості, вона пам'ятає всі обставини пригоди, спілкується, тобто стан її такий стабільний. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.